У Дніпропетровську пройшли навчання майбутніх військових капеланів. 15 хлопців та дівчат із міжнародного біблійного коледжу отримали практичні навички із курсу «Тактична медицина». За результатами тестування, дехто з них вже найближчим часом може відправитися до зони АТО. Організували навчання представники громадської організації «Перший український батальйон військових капеланів». В ній уже працює 30 священнослужителів різних конфесій, які несуть службу разом із українськими солдатами. Софія Богуцька докладніше. Тренувальний табір для військових капеланів розпочинає свою роботу. Хлопцям та дівчатам інструктор дає завдання – зупинити велику кровотечу. Молоді люди, як уміють, накладають собі джгути, тренуються. Мене в ногу ранило, типу. Повинні вміти зробити це? Імітуємо, так. Ранення в ногу і оказання собі медичної допомоги. При масивних кровотечениях тренуємося накладати бандаж. Треба це робити дуже швидко, тому що якщо масивне кровотечення, чоловік може вмирати менше, ніж за одну хвилину. Далі учасники курсу йдуть здавати нормативи. Суворий інструктор дає завдання – біг на місці 15 секунд, далі – зупинка кровотечі. Обрія вийшла! На все про все 30 секунд. Впоратися можуть не усі. Счет. Буду тащить тебе, друг мой, и истечешь ты кровью, и умрешь. Какое? Не за что, так он странный. Умрешь. В сторону отходим. На навчання зібралися студенти Міжнародного біблійного коледжу, який діє у Першотравенську. Там нещодавно відкрили факультет військових капеланів. І саме його слухачі зараз тут. Керівництво установи співпрацює з організацією «Перший український батальйон військових капеланів». Аби долучитися до неї, треба пройти такий суворий відбір. Перший український батальйон військових капеланів тренують як справжніх солдатів. Сьогодні у Дніпропетровську перші відбуваються такі навчання, і вони мають назву «Тактична медицина». Інструктори кажуть, що найбільше втрат на полі бою якраз через те, що вчасно не можуть надати першу медичну допомогу при значних крововтратах. Це словами інструктора з тактичної медицини Дениса Суркова. Серед усіх втрат у теперішній війні на сході України 90% саме через незупинені кровотечі. Більшість солдатів, які там перебувають, не мали змоги пройти такі важливі курси, які комплексно поєднують тактичні навчання та надання медичної допомоги. На думку фахівця, мінімум 60% особового військового складу мають володіти такими знаннями. Тоді і смертність буде меншою. Во время Іловайська це було просто ужас. То есть там ситуации были, когда вот у нас Днепропетровск, прифронтовой город, и приходили там смски, парень лежит, шлет родителям смски. У меня прострелены ноги, я в канаве истекаю кровью. Шлет смски, утром его находят мертвым на контролируемой нами территории. Зараз, звісно, такого вже нету. Курс військового капелана має на меті підготувати універсального помічника для бійців на фронті. Тому священнослужителів навчають військовій практиці. Вони повинні знати, як поводитися зі зброєю, забирати пораненого з поля бою та убезпечити себе. Зараз нас навчають, так що я вірю, що ми пройдемо це. Лева нога упала, всі наложить турнікет! Лева нога упала, турнікет наложить, я пішов. Ті, хто пройде навчання, як найкраще матимуть змогу відчути, що таке капеланство на практиці. У першому українському батальйоні таких капеланів вже 30. Вони представники різних конфесій і постійно працюють у зоні АТО. І в регулярні війська, і в батальйони. Тобто ми в них запитуємо, чи потрібен вам капелан. Якщо так, да, ось ми на слідуючому тижні ми повеземо людину в Нацгвардію під Маріуполь. Такі навчання представники громадської організації влаштовують власним коштом та за рахунок меценатів. Кажуть, будуть не проти, якщо до цього процесу долучиться і держава. Софія Богуцька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.